Сьогодні відео Подкопаєва про зраду своєї куми Ані Лорак та те, як Лорак засвітилася на дні народження сина Філіпа Кіркорова у компанії дружини Піскова. І, до речі, всім привіт, поїхали в відео. Добрий день, everybody! Українська спортсменка, олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Лілія Подкопаєва зізналася, що їй було дуже важко усвідомити та прийняти зраду своєї найближчої подруги та куми української співачки Ані Лорак, яка ігнорує геноцид співвітчизників. Лілія Подкопаєва не просила виконавицю підтримати Україну, а чекала на її самостійне рішення понад 3 місяці. Але після тривалого мовчання Лілія остаточно розчарувалася в подрузі, на честь якої назвала старшу доньку. Про це олімпійська чемпіонка, ледь стримуючи сльози, розповіла Славі Дьоміну на ютуб-каналі. Цитую Лілію Подкопаєву. «Знаєш, я нічого їй не писала. Мені здається, що мовчання може бути дуже гучним. Ні Лорак, ні її представник не зробили ніякої заяви. Тому ми робимо висновки, що вона зробила те, що хотіла зробити». Лілія пояснила, що не хотіла закликати Лорак до вибору позиції, бо це має бути особисте рішення людини. Спортсменка впевнена, що артисти-зрадники зняли маски, і тепер українці можуть поглянути на своїх кумирів з іншого боку. Друзі, що думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. Слава Україні! Так от, Ані Лорак 29 червня засвітилася на дні народження сина естрадного співака Філіпа Кіркорова. Там же серед гостей помітили дружину прес-секретаря президента РФ та рупора кремлівської пропаганди Дмитра Піскова Тетяну Навку. 10-річний ювілей Мартіна відбувся в столиці країни-агресорки в Москві. Ані Лорак вдалося зняти на заході за столом, де вона сиділа в сукні з відкритими плечима та посміхалася. Також повідомляється, що на день народження сина Кіркорова українка прийшла з дочкою Софією. Оголошуючи промову, батько іменинника Філіп Кіркоров назвав українку улюбленою, а вона у відповідь послала йому повітряний поцілунок. На відео помічено також Тетяну Навку, яка сиділа за сусіднім столиком. І пою «Я люблю тебе до сліз». Поэтому гінеколог, досмани мої любимі, Валя, Маріна, да? Лорак, який я обожаю. Друзі, а яка ваша думка з приводу цього? Як ви вважаєте, Ані Лорак зрадниця? Я вважаю, що так. Якщо вона не підтримує Україну, то в неї є можливість відмовитися від українського громадянства. А на сьогодні у мене все. Обов'язково підтримайте моє відео вподобайкою, коментарем та підпискою. До зустрічі!